Дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, тим, які є з неблагополучних сімей, та дітям-сиротам взялося допомагати студентство. Хуські студенти організували та провели благодійну акцію. Саме ця акція у перший раз, осінь, час дарувати тепло. Ми проводили благодійну серце до серця. За моєю діяльності це моя друга акція благодійна. Минулого року ми зібрали в Закарпатській області найбільшу суму. Це була всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Зараз, так як результати нам показалися хороші, ми вирішили організувати ще раз, вже осінь. То було весняна, а зараз осінь. Студенти Закарпатського лісотехнічного коледжу, Закарпатського базового медичного коледжу, медичного коледжу «Монада», Карпатського інституту підприємництва і не тільки зібралися разом задля благодійної мети – зібрати кошти, а допомогу направити у дитяче відділення Хуської районної лікарні. Купимо все найнеобхідніше зі студентами. У нас буде наступне засідання, і на ньому ми вирішимо, залежно від коштів, які ми зберемо сьогодні, що ми можемо дозволити купити. Один із магазинів у місті Хусь сьогодні обіцяли нам одяг і іграшки. Студенти всі активні. Волонтери підходили до людей, розповідали про акцію, навідувалися і в окремі заклади та установи. Ми проводимо волонтерську акцію, зберемо кошти для маленьких діток, осінь, час дарувати тепло. Під час акції пропонували перехожим каву та чай, аби зігрітися, медичні послуги, до прикладу, поміряти тиск чи ліки від головного болю. Сьогодні у нас була благодійна акція, яку ми посвячаємо від Червоного Хреста організації. Ми посвячаємо її малозабезпеченим та дітям-сиротам. Ми збирали кошти для дітей і надаємо першу допомогу. Я завжди приймаю участь у благодійних акціях, стараємося допомагати діткам, також хворим діткам, які залишилися без батьків. Постійно стараємося влаштовувати різні акції, як у нашому коледжі, так і у місті. Стараємося їздити у будинки дитячі. Акція супроводжувалася виступами та концертом. Пересічні хустяни були приємно здивовані побаченим, тому залюбки долучалися до благодійництва. Надасть допомогу дітям, які хворі, які сироти, тому що навіть з точки психології цим дітям потрібна допомога. І дуже добре, що в нашому місті Хуст є такі люди, студенти, які активісти, які беруть в цьому участь і допомагають, тому що з точки психології це є показ. Показ іншим людям, як потрібно працювати, як потрібно відкрити себе і допомагати один одному. Тому що на даний момент в нашій країні досить мало людей, які готові допомагати. На мою думку, благодійна мета взагалі добре. Служити людям – це поклик Христа. Він каже, щоб ми любили один одного і допомагали, щоб ми не тільки про себе піклувалися, але і про інших. В акції взяли участь майже з півсотні студентів. До них упродовж дня долучилися небайдужі хустяни, а після обідній час приєдналися й школярі. Волонтерам вдалося зібрати більше 11 тисяч гривень.